Найцікавіше у всій цій історії, що їм то не вірять вже навіть самі московити. Тож вся та ахінея, якою вони регулярно промивають мізки росіян, починає працювати проти них самих. Яскравий приклад – їхня риторика щодо теракту в Крокусі. Бо поки пропагандисти переконують всіх, що саме Україна причетна до подій 22 березня в Підмосков'ї, а бункерний сповнений рішучості використати трагедію, щоб спробувати згуртувати росіян проти України, знову щось пішло не за планом. Ось це так сюрприз для Кремля. Бо… Багато питань. Как минимум даже то, что где была полиция изначально. Если судить, верить видео, когда они шли по площади, уже с автоматами не было ни одного полицейского. И потом, в течение много времени, когда люди звонили, что происходит этот беспредел, тоже никто не приехал. А где? Обычно, вспомните, футбол любой, болельщик. Там три кордона, чтобы попасть на стадион полицейских и на лошадях. А где тут хоть один? Где были? И как так далеко люди уехать смогли? Это при том, что не меняли ні машину, ні номера на машину. І знаєте, чому у росіян закрадаються сумніви щодо достовірності тверджень пропагандистів? Все очевидно. Вони ж, як і ми, знають, що база Росгвардії розташована лише за кілька кілометрів від кроку City Hall. Але знадобилося понад 90 хвилин для мобілізації сил безпеки. Крім того, Кремль отримував попередження про можливі теракти від Сполучених Штатів Америки. Але виявився цілком не готовим до швидкого реагування на події. Та й це ще квіточки. Тобто те, що кажуть прості, так би мовити, громадяни Ерефії. Бо навіть оточення кривавого демона не вірить у те, що Україна причетна до теракту в підмосковному кроку City Hall. Про це повідомляє Bloomberg. Мовляв, одразу 4 особи, які мають тісні зв'язки з Кремлем, підтвердили, що наразі російська влада не має жодних доказів того, що Україна може бути хоч якось пов'язана зі стріляниною. Хоча все ще намагається у цьому переконати весь світ. Тож вже який день поспіль у пропагандистів словесна діарея. Звичайно очевидно, що була придумана чудовищна, жесточайша, немислима операція під чужим флагом. Так называемое, да, это когда много таких историй было в истории мира, когда ты что-то делаешь чужими руками, чтобы все подумали на Васю, и никто не подумал, что на самом деле это Петя. Сказали, что точно Украина стоит за этим терактом. А что на это указывает? Много указывает. Это сейчас Следственный комитет все проанализирует, и будет информация. И спецслужбы, и правоохранительные органы, у них все это есть, они вовремя скажут об этом. Але не обходиться на цих пропагандистських ефірах і без конфузів. Хоча тут таки хочеться сказати, а обмовка то за Фрейдом. Тож даремно Попов з перекошеним обличчям від почутого перебив гостя у своїй брехливій студії. Хоча головне таки я почула, поки це, звісно, не вирізали з ефіру. Бо записи то теж не горять. Тож ось вам все, що треба знати про Росію та ІДІЛ. Ну, в даній ситуації Росія навіть в цьому смислі, в ісламському факторі, ну, ніяк не може бути об'єктом навіть для ІГІЛ. Мы как раз в этом смысле, в общемировых геополитических и тем более в региональных конфликтах, здесь не только поддерживаем как бы, вот, все эти сегодняшние... ИГИЛ мы не поддерживаем. Не ИГИЛ, конечно. Презираем. Я имею в виду, мы в региональных конфликтах, мы понимаем, где кто есть. Мы прекрасно понимаем, где есть наша страна многонациональная. Звісно, Попов миттєво втрутився, щоб виправити ситуацію. Але те, що Росія не воює з ІДІЛ, а навіть підтримує його, ми таки почули. Тож, як вам такі заяви? Напишіть у коментарях. І не забувайте, Росія, яка є найбільшим ворогом України, а також Сполучених Штатів Америки та Заходу, є ще й товаришем та захисницею Хамас, Талібану та інших терористичних організацій. А ще пам'ятайте, що попри те, що Путін вбиває росіян і перетворює їхнє життя на нікчемне виживання, на болотах все ще є ось такі екземпляри.